Сьогодні звичайний день, але ж надзвичайний для мене. Сьогодні ми відвідуємо наших військових, які боронять нашу країну. Сьогодні Батьківщина і я особисто передаємо те, що ми готували колись для революції ще під часів Януковича, але ж вони збереглися в дуже гарному стані. Це намети, це буржуйки. І сьогодні ми віддаємо військовим для того, щоб боронити нашу державу. Тоді ми боронили нашу демократію, але ж сьогодні нам треба боронити нашу державу. І я дякую нашим військовим, які боронять нашу державність сьогодні. Ми передаємо все, що можемо, і будемо працювати задля перемоги. Дуже вам дякуємо. Дякуємо за ці необхідні речі, які ви передали. Буржуйки буквально вже завтра будуть вирушати на передову, де знаходяться наші хлопці. Дякуємо за намети, вони дуже потрібні. Зараз ось і дощ іде, і будуть захищати від непогоди наших захисників. Ви знаєте, дуже цікаво, ми придбали ці буржуйки та намети, коли готували саме революцію і використовували ці буржуйки і намети на Майдані. А сьогодні ці буржуйки та намети будуть використані для захисту нашої державності. Дякую вам. Дякую вам.